Привіт усім глядачам громадського Волинь. Це програма «Муз Ріверс». І сьогодні ми поспілкуємося з досвідченими музикантами, з гуртом, який існує вже багато років. Це команда «Монте Крісто». Трошки про гурт. Він же існує досить давно, і ви на власному досвіді пережили розвиток української музики. Що змінилося за цей час взагалі от в українській музиці? Яким було ставлення до неї колись і яке воно є зараз? Ну, наразі ставлення до української музики стало набагато кращим, якщо так можна сказати. І українська музика, напевно, зараз як ніколи актуальна. Найактуальніше. Більшість слухачів з'являється. Виріс набагато, виріс попит на українську музику, тому ми це навіть відчуваємо на собі. Коли люди хочуть чути українські пісні, українською мовою хочуть побільше. І от відчувається, що слухачі хочуть саме почути українську пісню. Бо навіть в нас є в репертуарі пісні російською мовою, але, наприклад, якщо ми от там було, випустили пісню російською мовою, так склалося. То вже в нас слухачі трошки вже почали вже якби трошки дрючать, типа чуваки, вам не личить вже досить. То от така ситуація. Українську гурт українською мовою люди люблять. Так. А як думаєте, чим саме це забезпечено? Оцей зріст популярності нашої рідної музики україномовної? Я думаю, все залежить. Я думаю, напевно, Славко також думає, все це політична ситуація і ця війна. Ну, і люди все пов'язано. Прагнуть все-таки до розвитку своєї культури української, щоб була своя якась культура. Не звикати, звичайно, там західні артисти це теж добре, але люди хочуть відчувати, що у них є гордість за свою музику, за українських виконавців. Мабуть, в цьому теж є якась частинка. Ну, а як ви тоді думаєте, чи зможе українська музика з часом вийти на якийсь більший рівень, тобто стати більш популярнішою за кордоном? А вона вже виходить і буде ще краще. Зараз настільки великий список українських гуртів, які виходять на західний ринок, що просто конкуренція росте кожен день з'являються якісь нові гурти, що якщо хочеш реально витримати цю конкуренцію навіть на українському ринку, навіть під час цієї кризи, то це треба дуже плідно і багато працювати і робити хороший якісний матеріал. Для мене, я, наприклад, там багато і вчився на західній музиці, так, на там, спочатку, скажімо, джазової традиції всього. Європейська, там, американська музика буде, ті виконавці дуже класно роблять музику. Слова, лірика, мабуть, що в українців, мені здається, найкраще. Тут однозначно вони ніколи мова, у нас. Мова просто гарна. Мова гарна. До речі, мелодійна. Друге місце по мелозвучності в світі займає українська мова, тому однозначно тут ми навіть не в конкуренції. От ще трошки до вашого гурту. Певний час ви займалися, чи, можливо, зараз теж займаєтесь якимись іншими справами, окрім саме «Монте Крісто». Наскільки важко поєднувати різну роботу? Ну, різну. В нас, в принципі, вона в сфері музики тільки заключається. А поєднувати як? На першому місці «Монте Крісто». З'являються, запрошують різні колективи, якби ми відкриті. Я інколи теж як гітарист співпрацюю.
От, записуюсь за колективами на студії звукозапису. От, це ж цікаво, розвиток, спілкування з людьми і все тому подібне. Але вкладаємось найбільше, мабуть, в розвиток своєї групи. Не, мабуть, а вкладаємося, та. Ну, це так обговорюється. Так, звичайно, так. Найбільше зусиль сюди. А от про розвиток далі. Ви плануєте записувати новий альбом? До речі, так. Зараз у нас такий тур, як почався, можна сказати, по Україні. Вони, як Саша називає, вихідним днем? Да? Тур вихідного дня, тому що це в основному п'ятниця, субота. Да. Новий альбом буде однозначно, як ми назбираємо кількість потрібних синглів, запишемо нові треки. Що можна чекати новий альбом? Ну реально, якщо дивитися, думаю, що не раніше, чим осені. Восени, мабуть, буде готово. Та ні, навряд чи. Навряд чи? Не будемо загадувати. Це ще рік, я думаю, точно. Ну, можливо. Ще рік. Можливо. Майбутній альбом, на яким ви зараз працюєте, він буде суто україномовним? Чи так, він буде суто україномовний. Наразі він буде суто україномовним. І це не принципіально, тому що ми не хочемо співати на російській, чи і нас будуть менше слухати. Просто так ми подивилися, складається. Душа що... лежить, так. Да, так лежить душа. Так. І навіть просто ми, коли вже подивилися ті пісні, які є, там 3-4 пісні, там приблизно, скажімо, вони українські, тому, мабуть, так і... буде продовжуватися. А англійською не плануєте записувати пісень? Ні, наразі ще поки що, наразі ні. Зараз таких планів немає. Можливо, в майбутньому, там через пару років будемо, а так зараз. Ну от всі зараз говорять про те, що в гурту відкрилося друге дихання. Ви там поїхали в тур Україною, плануєте в майбутньому записати новий альбом. А от які ще будуть плани? Що ви будете ще робити для того, щоб от зараз гурт знову набрав великої популярності? Знімемо декілька відео нових, випустимо концертне відео там найближчим часом, якщо щось вийде, то щоб ми там не знімали в Києві на нашому київському концерті. Декілька кліпів нових, ну і ротації. Тобто тут особливо секретів немає, а якщо є, то ми їх не скажемо. Так. До речі, питання цікаве на англійській мові. Я от уявляю собі, я думаю на українській. Я не знаю, навіть якщо у нас ще автор Юра. Навіть і напише пісню на англійській, ну навряд чи. Ми думаємо українською, тому важко сказати. Ну давай не будемо вже повертатися до тих тем, яка вже була тема, нашу повертатися. Ну, говоримо далі, да. А от, до речі, пісні вам пише Юра, та, ваш колишній вокаліст. Так. От, а як от тобі просто, як новому вокалісту, співати пісні, от, які пише інша людина? Ну, в цьому є це просто, пісні? Я вам скажу, Елвіс Преслі, знаєте, так, хто такий Елвіс Преслі, так. Він за все своє життя не написав жодної пісні, наприклад. Тому це звичайне явище. Я пишу також матеріал, його пропоную, і, можливо, в новому альбомі, можливо, буде одна-дві пісні моїх. Так, ну, написаних там текст написаний. Ну, а Юра дуже хороша. Коли людина сама пише пісню, то її заспівати якось легше, тому що відчуваєш просто. Ну, ситуації життєві однакові в людей, в принципі. Тут так. Якби так, воно все по шаблону, так. Тому ми всі переживали ту чи іншу ситуацію, і її можна пронести крізь себе і подати. Ти більше музика сама доступна і зрозуміла, тобто її виконувати легко. Ми позиціонуємо музика без пунктів, без лишнього пафосу. Оце найголовніше просто. А от Монте-Крісто, от я вже говорила про це, давно існує гурт, ви досвідчені музиканти. Тобто зараз ви можете спокійно відрізнити якісну українську музику, так, від неякісної. Можете от виділити, можливо, якийсь гурт, який, от, на вашу думку, з молодих українських, от якісний? Ну, дивлячись, що молодий. Що значить молодий? Скільки це років? Бо молодий може бути місяць, і ми не можемо знати навіть, що це за гурт. Ну, з тих, що ви знаєте. Або, ну, не знаю, 2-3 роки. Ну, однозначно, це гурт, це всі відмічають, і це тут не треба бути великим майстром. Це однозначно гурт Vivian Mort, тому що це професіонали, молодійна музика, тобто, наприклад. Чому? Вакарчук теж зібрав професійних музикантів. Ну це не нова група, українська музика. Ну так, просто не професійна. За якість, якщо ми говоримо. Ні, ну це ж. Я не маю на увазі молоду музику. Та ми самі молоді, українська молода музика. 17-літній молодий гурт з 17-літним і 17-літньою історією. Ну я просто розумію, там така ситуація, що хлопці були студійними виконавцями, музикантами, і, зокрема, Юра Лемчук.
І вони взагалі не гастролювали. Взагалі, там може, якщо там на двох руках назбирається кількість концертів, яка була повноцінних, там, я не кажу про там, де одну-дві пісні, то це буде добре. Тобто, ну, то чому так склалося, я не знаю, чому так склалося. Не сценічні люди, так мовити, а більше студійні. Ну, в кожного своє покликання, тому все нормально. Ну, от яким повинен бути саме якісний гурт? От що повинно вирізняти якість? Це в комплексі, я вам відразу скажу, все має бути в комплексі. Це від аранжувань, тексту, подачі, ну і поведінки, енергетики. Енергетика має в гурту присутствувати, якби присутня бути. А що тоді найголовніше от в механізмі гурту? Ну, наприклад, якщо говорити про ресторани, отам от серце – це кухня. А в гурті що? Цікаве питання, що може бути в гурті. Серцем гурту ще являється? І зависли. Натурально. А що серцем гурту може? Натхнення якесь, мабуть, я не знаю, ну щось. Ну, про якісь речі говорити серцем. Що в нас? Давай візьмемо свій приклад, Саш. Що ти вважаєш? Ну, от якщо можливо там взяти до уваги там тексти, серце, музика, аранжування, мелодика. Співпраця. Я, мабуть, що мелодика. Так, от звучання, своє, тобто звучання, яке виділяє цей гурт. Наприклад, є. Не хочеться. Ну, наприклад, є гурт Онука в Україні, так? І от в них є своє звучання. Оце їхнє серце, наприклад. Я, ну, це якщо вже говорити, якщо так відповідати на таке досить складне питання. У нас багато, ти згоден зі мною? Згоден абсолютно. У нас ліриків багато. Ліричних пісень, мелодичних. Тому якби це теж вирізняється такі. Мабуть, це є теж. Ну, ми ще подумаємо, ми чи приїдемо через півроку там чи коли. Да, ми саме питання поставте. Добре, домовилися. Ви головне приїдьте до наших гостей. Приїдемо, однозначно вже, точно. Бо сказали, що ніби всі столики зайняті, тому вже нам по-любому прийдеться приїхати. Ну, от свідчить про те, що українська музика популярна і гурт Монте Крісто популярний. Це всі знають пісню, ми будемо разом просто, і всі хочуть її послухати вживу. Ну, це теж дуже добре. Якщо ви прийшли, ми будемо разом, то ще можете там годинку покурити. Так, ще поговорити. А чим ви сьогодні порадуєте фанатів, окрім «Будемо разом»? Ну, ми декілька нових наших останніх пісень виконаємо. Ну і все найкраще, що не збиралося за всю історію, то сьогодні виконаємо. Буде така півтора годинна програма, яка пролетить як 5 хвилин, це точно. А от, до речі, про співпрацю в колективі. От наскільки важливо взагалі от дружити разом? Ну, от ваш колектив дружній? Дружній. Так, абсолютно. Це але, дуже важливо. Але все одно, тут треба, це робота, і треба інколи не переступати межу. Тобто можна дружити, як от у вас там є свій там якийсь близький друг, там Слава, в мене. Але тут ми більше колеги. І це, я вважаю, це от має бути межа. Тому що коли починається панібратство, то на цьому закінчується робота. Знаєте, це як в бізнесі в любому. Тому що друг може сприймати не по-діловому, якби, і можливо десь там накосячити, напортачити. Ой, та він же ж простить мені, бо він мій друг, типу. Він не виконує якусь там завдання, ну, якесь завдання, якусь те. Тут треба все ж таки трошки. Ну, незважаючи на те, все одно зараз мені буде заперечувати. Стосунки. Ні, я не заперечую. Я говорю про те, що незважаючи на це, ну, у нас колектив дуже дружний. Так, ні, ну це так. І якби кожен відчуває себе дуже комфортно, тепло і працюємо, пишемо, і разом з'являються цікаві думки. Ми вас запрошуємо. А де ми? А куди ми можемо запросити, може, в Луцьку? Ну, не знаю, в Гримерку сьогодні запрошуємо в Лучечку, якщо там є, то запрошуємо, щоб ви відчули нашу теплу атмосферу. Так. Спробуємо. Так, приходьте. Добре, дякую вам тоді дуже велике за інтерв'ю, за цікаві відповіді. І чекаємо вас знову в Луцьку, ще побачимося, ще з вами поспілкуємося. Все добре, дякую. Це була програма «Муз Ріверс» та гурт «Монте Крісто». Побачимось.